Створити власноруч довершений образ в українському етностилі цілком можливо. Але без певних знань та навичок можуть виникнути складнощі. У різноманітті видів тканин, ниток та безлічі фурнітури легко загубитися. Тому я вирішила звернутися до експерта з матеріалознавства, яка допоможе у всьому розібратись. Лілія Дерман – дизайнер одягу, матеріалознавець, доцент кафедри дизайну та реклами, кандидат філософських наук та член спілки дизайнерів України. Більше 12 років Лілія розробляє дизайн одягу для танців та шоу-програм. У 2020 році була нагороджена всеукраїнською премією Ukrainian Fashion Industry Awards. Сьогодні Лілія підбирає тканини для своєї наступної колекції. Для мене це чудова можливість дізнатись більше про тканини, їх відмінності та правила підбору. Сьогодні існує велика кількість видів тканин. Як так склалось історично, що тканина виникла взагалі? Ну, на думку археологів, за їх дослідженнями, існують дані про те, що перша тканина виникла ще в 9 столітті до нашої ери. Це от якраз той період, коли люди навчилися зшивати шкіру тварин для того, щоб її потім одягати на себе. В тих місцинах, де було достатньо тепло і волого, люди намагалися виготовляти тканину зі стеблів рослин. А в Україні які перші тканини взагалі почали використовувати люди? В Україні ситуація не набагато відрізняється. Власне кажучи, ті матеріали, які використовувалися для виготовлення одягу, вони сегментуються дуже чітко по регіонам. Ну, наприклад, регіони, ті, що знаходяться північніше, це знову ж таки та ж, наприклад, шкіра, да, тварин. А от ті регіони, що знаходяться більш південно, традиційно використовували, наприклад, тканини з коноплі чи з того ж льону, ті рослини, які, і, власне кажучи, були сировиною для виготовлення цих тканин. А от тканину вже в сучасному нашому розумінні, так як ми собі її уявляємо, найпершою цією тканиною була, наприклад, шерсть та шов. Взагалі, тканини можна поділити на дві групи. Це натуральні тканини, які в свою чергу так само діляться на тканини рослинного і тваринного походження, да, тобто сировиною є, і на тканини хімічні. Хімічні тканини в свою чергу діляться на синтетичні, сировиною для якої є продукти нафтопереробки, і на штучні, це, наприклад, віскоза. Традиційно сировиною для віскози вважається деревина, то друзки, залишки від деревної промисловості. Власне кажучи, з цих залишків роблять вижимку, тобто дістають целюлозу, з якої виготовляють ось цю штучну тканину. І, власне кажучи, але сьогодні галузь текстильна пропонує і інші сировини для виготовлення штучної тканини, наприклад, ті ж листя ананасу, молоко, припустимо, да, кісточки чи листя винограду. Тобто сьогодні використовується і інша сировина, не тільки, наприклад, там деревина, як традиційно ми звикли це сприймати і вважати. А ми можемо якось в магазині або після покупки перевірити, це натуральна тканина, чи все-таки синтетична, чи, можливо, комбінована? Звичайно, можемо. Ну, перше, з чого ми можемо почати, це подивитися на бірку. І там, як правило, вказані характеристики. Можемо навіть спробувати попросити документи на ті чи іншу тканину, де більш детально має бути розшифрована інформація. Але якщо в нас немає такої можливості, то, звичайно, ми можемо перевірити. Дивись, є такий, скажімо так, примітивний спосіб, який дуже часто використовують, особливо початківці, це підпалювати тканину. Ну, звичайно, в деяких варіантах це може мати місце. Якщо це, наприклад, 100% синтетика, то ми, підпалюючи її, бачимо, що тканина не горить, вона плавиться. І по результату вона, типу, знаєш, виглядає як плавлена пляшечка така. А натуральна тканина, в свою чергу, вона горить, і деякі види, наприклад, горіння їх схоже на те, наче як горить папір. А в інших варіантах це просто таке гарне горіння, яке супроводжується, як правило, білим димком, і має запах з підпаленого волосичка. Але є ще такий нюанс. Сьогодні дуже поширені комбіновані тканини,
Тобто це тканини, в яких використовуються, як припустимо, волокна натурального походження, так і синтетичного або, наприклад, штучного. І в таких випадках, підпалюючи тканину, ви будете бачити всі процеси одразу, і ці запахи, і колір диму, і характер горіння, він буде, ну, звичайно, що змішаний. Да? Тому для таких тканин ми можемо, наприклад, ми витягаємо ниточку основи і ниточку утку, тобто по горизонталі і по вертикалі. І кожну ниточку підпалюємо окремо. Щоб перевірити, ну, наприклад, там по основі може бути синтетична, умовно кажучи, а по продовжній частині це може бути натуральна тканина. Да? Ну, звичайно, що палити тканину в магазині ми не можемо, тому що певно спрацює сигналізація і тут все затопить водичкою. Але придбати зразочок і протестувати його, наприклад, вдома чи деінде, чи, наприклад, віддати в лабораторію на дослідження. Але, звичайно, в цьому є сенс, коли ви купуєте великі метражі тканини, тоді ви звертаєтеся в лабораторію, тому що дослідження грошей коштує. Да, і через метр тканини, звичайно, там платити якусь певну суму на дослідження немає сенсу. Добре, це такі два варіанти перевірки. Як іще можна перевірити? Ну, є ще достатньо простий спосіб перевірити на змінальність. Натуральні тканини, вони завжди легко змінаються. Тобто ми можемо затиснути, припустимо, перед нами там 100% льон, ми можемо його затиснути в кулачці на приблизно секунд 5. Потримаючи секунд 5, ми відпускаємо і бачимо, що тканина змята. Це, мабуть, найбільш доступний спосіб. Найбільш примітивний спосіб. Тобто, ти бачиш, навіть якщо я почну розгладжувати, тканина не стає на місце, тобто вона вже деформована. Інколи натуральний льон не розгладжується навіть праскою. Ну, тобто якісь там характерні змінальні риси, вони залишаються. А ось синтетична тканина, вона навпаки, ну, припустимо, от перед нами синтетична тканина, костюмка трикотажна. Тканини, наприклад, якщо ми їх затискаємо в руці і тримаємо ті ж 5 секунд, то, як правило, вони не зминаються, або якщо навіть і зминаються, то вони легко потім, бачиш, от, навіть практично не видно. Вирівнюється, не видно. А на які властивості ще потрібно звертати увагу? Просто іноді виникає проблема в тому, що ми купуємо тканину і потім з'являються катишки на ній. Як цього уникнути? Це називається пілінгування. Тканина пілінгується. І щоб перевірити цю характеристику, ну, ви банально, якщо це знаходиться в магазині, можете просто, знову ж таки, декілька секунд ось так круговими рухами потерти тканину, і ви побачите, що якщо, в основному це на синтетичних тканинах буде скатуватися. На натуральних тканинах, шерстяних, це теж може відбуватися, але ці катишки, що цікаво, процеси носки відпадають і зникають. А на синтетичних вони не зникають, нам тут допоможе тільки ось така спеціальна машинка, знаєш, яка типу, знімає ці катушки. А якщо пальчиком ви не можете цього перевірити, ви можете взяти кусочок деревини, обгорнути цей кусочок деревини в тканину, якусь там натуральну, і знову ж таки потерти, ну або пальчик використати. І потерти там декілька секунд, секунд 15, і ви побачите, якщо тканина буде скатуватися згодом, то вона буде скатуватися одразу. Чудово, що ця перевірка доступна завжди навіть в магазині, тобто не обов'язково нам купити, нести додому і перевіряти. Так, є спеціальні машини, які це перевіряють. Але є ще такий момент, дивись, обсипальність тканини, це теж важливий нюанс. Це коли, припустимо, ну тут сильна обсипальність, і це треба враховувати, але є ще гірші тканини. Це для того, щоб зрозуміти, як обробити край, правильно? Так, обробити край, і, зокрема, знову ж таки, це впливає на якість швів. Наприклад, ми беремо оцю тканину, і як нам дізнатись наперед, що шов потім не розлізеться, коли ми це шиємо, що це хороша тканина? Так, це хороше питання, тому що трапляються історії, коли ми вже обрали тканину, вона нам здається достатньо якісною, так? І вона може і бути якісною, тому що існують спеціальні гости, які дозволяють там певні похибки. Тобто це навіть не похибки, це певні характеристики тканини. Ну, припустимо, є тканини, в яких дуже сильно розсуваються ниточки.
Це відбувається в тих тканинах. От, наприклад, в такій тканині це може відбуватися. Ось найчастіше це відбувається в ситці. А як це перевірити? Ну дивися, ти бачиш, що тканина просвічується через те, що в неї тут є певне переплетення, і переплетення достатньо рідке, ну тобто таке рихленьке. Да? І якщо ми, наприклад, з цієї тканини зробимо якийсь облягаючий виріб, тобто який буде стіснювати фігуру, там чи десь буде певне натяжіння, то згодом ці тканини, ці ворсинки почнуть розсуватися. Тому що буде певний тиск на тканину. Тобто, якщо ми навіть вибираємо таку тканину, вона хороша. Просто з неї потрібно зробити правильний виріб, який буде легко драпіруватися на фігурі і не буде піддаватися якимось там деформаціям чи тиску, чи ще чимось. Тобто, натяжінню певному. Да? Тоді, виходячи, по суті, поганих тканин просто немає. Ну, якщо дуже узагальнювати, то да, просто потрібно нам використовувати їх за призначенням правильно. Да? Але, звичайно, що тканини з поганими характеристиками, там чи неякісні, звичайно, що існують. А якщо ми, наприклад, беремо тканину, яка має щільну, велику щільність таку, ну припустимо, ось така, да? То навіть якщо ми зробимо натяжіння, то ниточки тут не будуть розходитися. Да? Скажи, будь ласка, як ми можемо перевірити якість тканини? Тому що, наприклад, чи є вона добре пофарбованою, чи не полиняє вона на тіло? Тому що ми знаємо купу неприємних історій, коли, наприклад, поносив певний одяг, і потім твоя шкіра зафарбувалась в цей колір. Так, в мене була така неприємна історія, коли я купила джинси, поносила їх день, не поправши перед цим. Потім, коли повернулася ввечері додому, виявилося, що в мене ноги сині. Я дуже злякалася, подумала, що в мене щось там зі здоров'ям трапилось. Але потім з'ясувалося, що тут були джинси просто неякісні. Але так, це достатньо поширена така історія. Найпростіший спосіб, ми можемо взяти, звичайно, якусь там білу тканину натурального походження, бажано, щоб це був, ну, наприклад, якийсь там бавовняний кусочок, і потерти його об ту тканину, яка має певний колір. Ну, тобто це така доступна перевірка, да, по суті. Так, саме елементарно така, що ми можемо в магазині там підійти і просто потерти тканину об тканину. Якщо ти потреш там секунд 15, то ти побачиш, якщо тканина фарбується, ти побачиш на цій білій тканині легкий відтінок. Оце найпростіше. А ну давайте перевіримо на тих прикладах, які ми тут бачимо. Ця тканина точно не буде фарбуватися, тому що вона тканна, і вона певно не буде фарбуватися. І тут, власне кажучи, нема тих тканин, які могли б фарбуватися. Ось цей ситець, можливо, і то в мене є великі сумніви, навряд чи він буде фарбуватися. Найпростіший ще спосіб – це просто замочити її в водичці. І якщо ми замочуємо в водичці, там через декілька хвилин ми бачимо, що тканина може пускати колір. Добре, Лілі, а от якщо ми, наприклад, вже купили тканину, ми з неї щось вже відшили, маємо готовий виріб, а воно линяє. Що робити в такому випадку? Є якісь лайфхаки? Так, звичайно, є. 7 раз відмірь, 1 раз відріж. Це перший лайфхак, тобто ми спочатку перевіряємо, а потім купуємо. Але ну, якщо вже так сталося, то особисто я радила би віддати таку річ на утилізацію. Тому що якщо ця тканина фарбує тіло, це означає, що тканина синтетична, вона достатньо неякісна і інколи може бути навіть дуже шкідливою для здоров'я. Тобто такі тканини можуть викликати захворювання шкіри. Особливо це небезпечна історія для дітей. Тому, і для алергіків, або мабуть. Потрібно, да, або потрібно такі речі декілька разів випрати до тих пір, поки ви не побачите, що все, вже фарба не виділяється, і тоді тільки можна носити ці речі. Або якщо ви бачите, що тканина продовжує віддавати колір, значить краще від таких речей позбавлятися, тому що дорожче здоров'я, аніж вартість цієї тканини, яку ми за неї заплатили. І, Лілі, розкажи про усадку тканини. Часто ми стикаємось з таким явищем, що купили тканину, поставили потім на прання, а річ стала в два рази менше. Як нам цього уникнути? Така історія може насправді бути не тільки з натуральними тканинами, а дуже часто з синтетичними. І, в принципі, знову ж таки, повертаючись до моменту, ми можемо віддати в лабораторію і перевірити це там. Якщо в нас немає такої можливості, то перше, що потрібно запам'ятати. Ми ні в якому разі перед розкроєм тканини її не перемо. Цього робити не можна. Хоча багато кравчинь і консультантів радять, цього робити не можна, тому що в кожної тканини є певне переплетення. І коли ми починаємо прати, це переплетення деформується.
І коли нитки деформовані, відповідно, навіть якщо у вас буде суперякісне лекало, то все одно це повпливає, і річ якісною вже не буде. Тобто будуть певні деформації, перекоси і так далі. Тому прати не можна, але декатувати, тобто праскою пройтися при великих температурах, якщо це натуральні, якщо це синтетичні, то при середніх температурах попресувати тканину – це дуже хороший спосіб. І є ще один момент, щоб перевірити на усадку в домашніх умовах, ви можете вирізати тканину, наприклад, там 10 см квадрат, і одразу заміряєте, потім перете при великій температурі, і знову потім переміряєте. І якщо ви побачили, що у вас там вже не 10 см, а 8, ну, відповідно, відсоток усадки ви можете для себе зрозуміти. А ось із цих тканин, які ми можемо використовувати для створення саме образу в українській етностилістиці? Дивіться, насправді, от якраз я зараз підбираю для своєї колекції тканини для етноколекції. І, власне кажучи, зараз дилема, що ми будемо обирати, які тканини використовувати. Традиційно можна сказати, що для етностилю використовуються в основному тканини натурального походження або натуральні тканини. Але справді, що сьогодні текстильна галузь пропонує таку велику варіативність вибору, що по великому рахунку ми можемо використовувати навіть синтетичні тканини, які, наприклад, імітують натуральні чи щось типу того. Потрібно розуміти, де натуральна тканина буде доречною, а де вона може бути менш доречною. Для верхнього одягу, звичайно, можливо, краще використовувати і натуральну тканину якусь там. Да? Ну, припустимо, ось там, дивіться, традиційно для... ось ця тканина, традиційно для українського костюма використовувала шерсть, і використовувалась достатньо така груба шерсть. І ось, наприклад, альтернатива – це сучасна тканина, вона виглядає достатньо стильно, твідова тканина. І ось її можна, в принципі, використовувати як базу, як основу, там, на яку щось може нашиватися, чи якось вона може декоруватися, ну, в залежності, знову ж таки, від образу, який ми хочемо отримати. Да? Ну, також для верхнього одягу ми можемо використовувати, наприклад, от стягані варіанти, да, ось цей три тримаєш, або ось той варіант. Для української стилістики традиційного костюма взагалі дуже характерні були стягані тканини. І ми можемо це робити самостійно, використовуючи практично будь-яку тканину і стягати її там вручну чи на машинці. А можемо спробувати якусь альтернативу, наприклад, да, з уже з готовим утеплювачем і використовувати ось такий варіант або ста стягана тканина. Дивись, вона теж непогана. Тобто, але дивись, палітра, знову ж таки, ну, в даному випадку, вона наближена до традиційного костюму, такі пастельні, теплі кольори і, власне кажучи, якось гармоніювати між собою. І сьогодні багато дизайнерів використовують альтернативні матеріали, тобто це можуть бути пакети для сміття, наприклад. Як ти до цього ставишся? Ну, це концептуальний дизайн, тобто зараз взагалі дуже модне таке поняття, як філософія моди, концепція там вашої колекції, чи концепція вашого бренду, чи ДНК бренду. Ну, якщо, наприклад, там дизайнер вибирає для виготовлення колекції, припустимо, целофановий пакет, то, звичайно, що це не одяг, який передбачений для носіння. Це, скоріш за все, певна концепція чи бажання привернути увагу до певної проблематики, наприклад, там до sustainable, тобто сталість, процес сталого розвитку, там це екологічна тематика. То, звичайно, ну, якби тут важливо більше орієнтуватися на концепт при виборі тканини. Звичайно, що це певна філософія. І якщо, наприклад, в ДНК вашого бренду закладена певна там філософія, ну, не знаю, допомоги тваринам, то, звичайно, що там використання, умовно кажучи, тварин, можливо, там натурального походження, припустимо, там вовни чи шовку, не зовсім коректно, тому що зараз там є таке поняття, як веганські тканини, тобто тканини для веганів. А є тканини, які, наприклад, чи бренди, які можуть проповідувати екологічну тематику, але при цьому використовувати, наприклад, синтетичні тканини. І це не означає, що бренд не екологічний. Насправді ці речі можуть потім повертатися на переробку, перероблятися і отримувати нове життя. Існує дискусія про те, що краще використовувати штучне хутро чи все-таки натуральне. Як ти вважаєш? Як на твою думку?
Для мене це достатньо складне питання. І я вибираю не використовувати ні те, ні інше. Чому? Тому що натуральне хутро, воно все ж таки, навіть якщо це там ферми, на яких вирощують тваринок спеціально під якісь там потреби, це все ж таки негуманно. Чи це варте того? З іншого боку, синтетичне хутро, припустимо, воно дуже сильно, навіть гірше, ніж натуральне, забруднює екологію. Це амбівалентне питання, і певно, що це вибір кожного. Угу. А як щодо доступності? Тобто є якась різниця у ціні між синтетичними тканинами, натуральними тканинами? Чи відрізняється, чи є доступними натуральні тканини? Як правило, натуральні тканини на порядок дорожче. Тобто це вартість в них дорожча, а синтетичні тканини – це більш бюджетний варіант. Але тут, знову ж таки, є дуже індивідуальні моменти, є дуже дорогі синтетичні тканини, і є більш бюджетні, наприклад, натуральні тканини. І в першу чергу зрозуміти, які нам тканини потрібні, навіть не з позиції там естетичних якихось там характеристик, да? А з позиції навіть тієї, це мають бути м'які тканини чи жорсткі тканини, це мають бути там формостійкі чи навпаки. Але дивись, Маш, є такий ще момент, що інколи для деяких дизайнерів джерелом натхнення є не якась там картинка чи там образ в голові, який вони відмальовують і потім шукають під нього тканину. Інколи відбувається навпаки. Людина приходить в магазин, бачить якусь там класну тканину, вона її надихає. І, власне кажучи, від там конкретної тканини чи декількох тканин ми починаємо вибудовувати вже певні образи, які в нас виникають, коли ми бачимо ту чи іншу тканину. Я особисто часто відчуваючи свої колекції, я приходжу спочатку в текстиль контакт і вже потім малюю ескіз, типу, надихаюсь саме тканиною. Це історія от обратного, да? Коли є носки посеред квартири, і навколо цієї носки будується дім. Десь так. Але це теж може бути, тому що ніхто не сказав, що джерелом натхнення не може бути тканина. Чому ні? І от я, наприклад, вибрала тканину. Як мені зрозуміти, скільки мені потрібно для відшиву певного виробу? Якщо ви займаєтеся індивідуальним виготовленням одягу, то певно, що вам потрібні мірки з людини, на яку ви це будете цей виріб виготовляти, і вже відштовхуєтеся від конкретного виробу, який ви маєте. Тобто спочатку нам треба, по суті, зняти мірки, щоб зрозуміти? Так, або розуміти, на кого це буде. Тобто, на який зріст, яка повнотна група, чи це там для худеньких, для маленьких, для великих, для якої категорії людей.